Справжня перевірка на витривалість. Вже в 6-те у Луцьку відбувся Дмитро Клучецьк півмарафон. Цьогоріч свої сили випробовували майже 1000 учасників з різних куточків України. Це як професійні атлети, так і звичайні прихильники здорового способу життя. 3, 2, 1. Ну що ж, погнали. Старт дано, дуже приємно. Учасники долали дистанцію на вибір у 5, 10 та 21 кілометр вулицями Луцька. Цьогоріч через ремонт проспекту Волі маршрут дещо змінили. І спортсмени мали на трасі кілька підйомів. Та це, кажуть, робило дистанцію лише цікавішою. Не пройшло й півгодини, як свої 10 кілометрів вже здолав Валерій Макарук. Цю перемогу я хочу присвятити своєму маленькому синові, якому за 2 тижні виповниться 1,5 року. От він має терпіння щоденно висидіти в колясці, коли ми з дружиною бігаємо і тренуємося. А от Сергій Ціхоцький фінішував із кількамісячною донечкою на руках. Біг теж 10 кілометрів. Дитя взяв за 100 метрів до фінішу. Каже, у півмарафоні бере участь вже вп'яте. Біг для донечки, щоб її принести на фініш. Це її перший фініш у її житті. Дай Бог, щоб був не останній. Чимало учасників брали участь у півмарафоні усією сім'єю та ще й з домашніми улюбленцями. Згуртовує сім'ю, тому що є загальний інтерес і індивідуальний в кожного. Тобто це дуже якби для здоров'я. У нас є мотиватор, дочка, мотиватор нас, вона надихає, для всього підтримує. Спорт це хорошо. Це дуже добре. Якщо більшість спортсменів обирали для забігу красиве та якомога зручніше спортивне вбрання, то рятувальник Дмитро вирішив показати, в яких умовах доводиться працювати ДСНСникам у надзвичайних ситуаціях. Тож свої кілометри долав у повному спорядженні пожежника. Орієнтовно десь 15 кілограм, апарат на стисненому повітрі 12 кілограм і бойовий одяг та спорядження 3 кілограми. Дистанція хороша, тільки от горка на глушець трохи збила. Дихання, а так то взагалі все добре, все супер, почуваю себе добре. Спортсмени діляться, значно полегшувала забіг шалена підтримка вболівальників. Бігти легко, тому що у вас дуже чудові дівчата на набережній підтримують, тут підтримка, барабани, ну це просто чудовий захід. Моя мотивація – сім'я, наприклад. І от фінішує переможець півмарафону. Ним, як і минулоріч, став Юрій Русюк. Дистанцію у 21 кілометр він подолав за 1 годину 9 хвилин. Чоловік є рекордсменом півмарафону за всі роки. Біглось непогано. В принципі, розраховував такий результат. А щоб пробігти 21 кілометр, потрібно просто всього-навсього тренуватися наполегливо кожен день. Ось весь секрет перемоги. Серед жінок першість здобула спортсменка з Молдови Лілія Фіськович, що й у 2018-му також була першою. Жінка – учасниця 2 Олімпійських ігор. Також свої сили у змаганнях перевіряли дітлахи. Залежно від віку, для них пропонували дистанції 100, 500 метрів та 1 кілометр. Першим у 100-метрівці фінішував 6-річний Матвій. Біг, каже, тільки за медаллю. Дуже круті враження. Я займаюся футболом 3 роки, і мене біг стає швидшим і швидшим. Було чим зайнятися й тим, хто прийшов підтримати своїх рідних. На території спортивного свята проводили різноманітні майстер-класи та розваги для дітей. В цілому, за словами вболівальників, спортивний захід їм дуже сподобався. Все чудово, дуже сподобалось, класна організація, класно, що є дитячі забіги, дорослі, для пенсіонерів, бачила людей з дитиною-інвалідом, супер, реально, чудовий забіг. Рекомендую на наступний рік приходити всім бажаючим, це масштабно, це дієво, ось так, це корисно, це потрібно і це суперово. Організатори кажуть, наступного року теж планують проводити півмарафон. Тож усіх заохочують кинути виклик собі і почати готуватися. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12-й канал.